Пані Олена приїхала до Хуста з Харкова. Розповідає, на тренінг самозахисту приходить не вперше. Переконана, якщо частіше відвідуватиме заняття, то швидше опанує необхідні навички. Намагаюсь постійно відвідувати, бо, на жаль, чоловіка поруч немає, і я відповідальна і за себе, і за дітей. І я вже розумію те, що я маю захищати, навчитися захищати і себе, і своїх дітей. Якраз психологічне зміцнення стало більш впевненою. Як ви могли бачити, я вже деколи підказую, як краще бити, як руку вивертати, щоб зробити правильний удар, як виходити з захвату різного. У Хусті для всіх бажаючих проводять практичні навчальні тренінги з самозахисту. Крім теорії, на заняттях відпрацьовують і практичні вправи. Як вирватися із захвату, куди завдати удари та як правильно це робити. Цей захід ми проводимо вже в четверте, іменно в Хусті. Це самозахист, це психологічна та фізична підтримка жінок. На цьому заході у нас Володимир Володимирович Голуб, він надає навички захисту жінкам і чоловікам, підказує, як краще себе, по-перше, психологічно тримати. Такі заняття проводять вже не вперше. Вони є абсолютно безкоштовними та проводяться для всіх охочих. Це просто люди, які живуть, які ходять по вулицям, які, на жаль, не завжди захищені від нехороших людей, які можуть, не дай Бог, напасти. Десь якась трапиться ситуація на вулиці, щоб наші жінки могли, перш за все, максимально відійти від того, щоб отримати якось увіч'я або потрапити в якусь негарну ситуацію. Тобто на цих заходах самозахисту ми вчимо жінок, щоб вони могли захищати себе і своїх дітей. Усі вправи учасникам тренінгу демонстрував Володимир Голуб, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу. Тренер зазначає, важливо відпрацювати не тільки фізичні вправи та прийоми, але й плідно попрацювати над поведінкою. Те, що я кажу на уроках самозахисту, що за один-два заходи на уроки неможливо навчитися і стати сильним і психологічно підготуватися до самооборони, коли на вас йде напад прямий. Але все одно я говорю одне, що коли ми отримуємо деякі малі знання, навіть в екстреній ситуації ці знання можуть десь зіграти, і ви можете згадати і зробити деякі, я ж кажу, ці кроки, щоб себе захистити. Надалі подібні тренінги планують проводити на постійній основі з метою допомогти всім охочим навчитися протидіяти фізичному насильству шляхом вивчення основних прийомів самооборони.